Спортивний комплекс для ліцеїстів на території Коломийського ліцею номер 9 добудовують залу для занять спортом. Нагадаємо, наразі уроки фізкультури проводять у залі, яка за 800 метрів від навчального закладу. Яка загальна вартість об'єкту і коли діти зможуть його відвідувати, знаємо ми. Коломийський ліцей номер 9 – один із найбільших навчальних закладів нашого міста. Попри це, діти досі ходять у спортивну залу, яка знаходиться в кілометрі від основного приміщення. Щоправда, тепер з'явилась надія на добудову спортзалу зовсім поруч. Розпочали роботи 4 роки тому, і лише тепер їх відновили, розповідає директорка ліцею Ганна Пасічна. І батьки, і діти, і вчителі дуже тішимося з того, що будівництво спортзалу відновилося на сьогодні, адже це мрія дуже багатьох років нашої школи, адже ми ходимо в спортзал за 800 метрів від школи. І ми дуже мріяли, щоб дітки молодших класів і середньої ланки вже ходили в спортзал тут поблизу школи. Тому ми дуже надіємося на те, що все-таки новий спортзал, такий чудовий, красивий, зручний, скоро буде відкритий. Роботи відновили близько місяця тому. Вони ведуться у рамках програми президента «Велике будівництво». Щоденна інтенсивна праця помітна. Тут уже готова левова частка запланованого. Майстри облаштовують залу для фізкультури безпосередньо і інші приміщення, які теж будуть слугувати розвиткові дітей. Роботи йдуть дуже активно. Підприємці, які працюють на спортзалі, роблять все дуже добросовісно. Запитують нас, вчителів, вчителів фізкультури, як краще зробити так, щоб дітям було дуже зручно і дуже добре. Постійно, кожного дня зранку голова міста і заступник голови, який відповідає за це будівництво, кожного дня є на цій будові. Вони дивляться, слідкують, і щоб це було справді зроблено відповідально, серйозно і дуже професійно. 2 поверхи – це буде цілий спортивний комплекс. На 2-му поверсі – спортзал 24 на 12, а на 1-му будуть спортивні кімнати. Це буде тенісна кімната, тренажерний зал і хореографічний зал. Ну і ще там медичний пункт буде медсестра обов'язково. Тут для дітей зроблені дуже зручні з утепленою підлогою туалети, душові, роздягалки. Загальна вартість об'єкту – майже 20 мільйонів гривень. Для завершення робіт ліцею необхідно ще 9 мільйонів. Гроші надходять вчасно. Роботи фінансує державний бюджет. До слова, зайти в програму «Велике будівництво» вдалося завдяки будівництву інших об'єктів, розповідає Коломийський міський голова Богдан Станіславський. Зараз ці роботи ведуться за рахунок чого? За рахунок того, що на початку року ми мали 2 великих об'єкти «Великого будівництва» – це Писанка і Королівка спорткомплекс. На рівні ОДА і Міністерства міжрегіонального розвитку було домовлено, що якщо ми встигаємо до 24 серпня збудувати в Королівці спорткомплекс, нам довключать велике будівництво ще один об'єкт. Тому цей об'єкт якраз зараз ведуться і паралельно і роботи, і паралельно те, щоб включити, майже вже є так усна домовлення, що він буде включений в велике будівництво. Тобто кошти будуть з державного бюджету і частково з обласного бюджету. Роботи ведуться якісно, ви це бачите, от я тільки що обійшов будинок, як відмостка зроблена, тобто якісно залита бетонна відмостка, потім йде бруківка, тобто вода буде мати куди дренувати. Якісно робиться з якісних матеріалів і самий спортзал, і душові, і роздягальні, і тут буде тренажерний зал. Також паралельно ведуться, ви бачите, тут будуть вести роботи по теплопостачанню, заміна теплотраси до школи музичної, також підведення теплотраси сюди. Заодно буде зроблена каналізація, яка від як для цього об'єкту, так і були великі скарги, як жильці біля музичної школи, так і сама музична школа має такі деякі проблеми з водовідведенням. Завершити будівництво спортзалу Коломийського 9-го ліцею планують до кінця 2021-го. Далі буде облаштування території. Зокрема, планують вистелити бруківку та висадити зелені насадження.